І в зелені свята ми пішли щіну на колгосп гурнути. А мали ми 2 корови. А я з тою сестрою кажемо, в зелену суботу, кажу, мамо, дід корови видуйте, а ми тут до вечора зробимо. У нас була земля глину, треба мастити було. І ми кажемо, ми зложимо, а потім ми борше прийдемо і собі порядок на 2 дні зробимо. Та й мама пішла, а нам мали ми 2 корови, а колгосп вже з'єднували. І взяли від нас одну ядку записали від корови до колгоспу. Та й ми згорнули. Ми приходимо, а мама взяла, скрутилася, перевезла зі щіна і взяла зі щіна на плечі тому тілетю. То у нас був такий в Соколівці участковий, скочив без ріку і маму злапав з цим щіном. Маму злапав зі щіном, ми приходимо, а наша мама вже під сільраду. І ми як плачемо, так плачемо за маму, а 7 років ще немає та сестричка. І маму вже завезли до Стрілеч в тюрму. Мама сиділа в тюрмі, маму туди завезли до Вжидачів, в тюрмі сиділа і мамі дали 4 роки в тюрмі. Як маму судили, казав, треба всіх судити, най другі не крадуть. На мама рік відбула, ми маму в тому, був вже голова наш сільський, Кологурський, так вже маму врятував.